Від чого біжу? Від того, що я боюсь сісти на коляску. Добігти до перемоги, попри все. Нескорений та незалежний. Погодний апокаліпсис. Сьогодні вночі Київ потерпав від потужної грози. Блискавки, грому та граду, який побив багато вікон. По всій столиці повалило чимало дерев, багато машин стоять пошкоджені. Вулиці нагадували канали Венеції. У черговий раз затопило пішохідні переходи, адже дощові колектори не справлялися з потоками дощової води. Зранку не працювали деякі маршрути громадського транспорту, а Хрещатик був перекритий для машин. З подробицями Антон Мачула. О 3-й годині ночі в Києві розпочався справжній погодний катаклізм. Блискавки, грім, шквальний вітер, а місцями град. Чи не на кожній столичній вулиці лежать поламані дерева? Десь вони падали прямо на припарковані машини чи ламали паркани, а десь перекривали дороги. Негода тривала трохи більше години. Вже під ранок у Києві штиль. Справжній Армагеддон на Подолі. Там потоки дощової води повимивали бруківку, зупинився рух трамваїв. Повалені дерева чи не на кожному кроці. Пішоходам іноді важко пройти. Хрещатик так взагалі перетворився на річку. Потоки води затопили підземні пішохідні переходи. Натиску негоди не витримала будівля дореволюційних часів, яка вже пережила пожежу. Старий будинок навпроти центрального універмагу був обнесений захисною сіткою та банером, аби не моляти око на тлі гламурних бутиків. Та через грозу уся ця конструкція посипалася разом із фасадом. Зараз спасателі і комунальні служби наводять порядок, вибирають цей банер розрушеної частини будинку. Ні, пострадавших ні. Із самого ранку там працювали зо 30 комунальників, які болгарками та екскаватором долали завали. Розгрібати наслідки грози доведеться ще довго. Повалено понад 200 дерев, 5 електроопор, підтоплено декілька будинків. Були локальні підтоплення, знову були підтоплені Лівобережка, Дорогожич. І тут на Хрещатике у нас було підтоплення в районі Бессарабської площі. Всі аварійні бригади виведені повністю на виконання роботи. І без того, ледь працюючи зливівки, тепер ще більше засипало сміттям. Наразі аварійні бригади змушені наново чистити колектори та відкачувати надлишки води. Найбільше шкоди злива наробили на лівому березі. Дісталося також Хрещатику, Подолу та району біля площі Перемоги. Знову постраждали дорогожичі. Там не справилися насоси. Потужностей тої насосної групи, яка там встановлена, вирогідно не вистачає. Тому зараз група інженерів працює над тим, щоб поставити правильний діагноз. У «Київавтодорі» в черговий раз визнали, дощові колектори – справжній головний біль. Проблему нібито потрохи вирішують, але скільки ще разів Київ може затопити через зливу – невідомо. Дійсно, є певні проблеми з зливовою каналізацією. Ми не тільки говоримо про те, що є проблеми, яким 40-50 років, і що треба щось робити. Ми на сьогоднішній день це робимо. На щастя, від урагану ніхто не постраждав. Наразі усюди відновлено рух громадського транспорту. Синоптики ж радять киянам поки що не ховати парасольки. Антон Мачула, Катерина Рудешко, «Факти ICTV».